Добрий день, мене звати Юрій Калінін, я працюю ще в кухарі ресторану «Антрикот». Сьогодні ми були на проєкті «Смачно на шуварі». Я готував ціпленка табака, стейк рібай і совогуні смажені лаваші. Всім смачного! Сьогодні на проєкті «Смачно на шуварі» готували м'ясо з шефом Юрієм Калініним. Було дуже смачно. З нетерпінням чекаю наступних майстер-класів, буду приходити ще.